Музична традиція у військовому шпиталі Дніпра. Чи не в кожний свій візит до нашого міста лідер гурту «Без обмежень» намагається потрапити до поранених, заспівати для них хоча б кілька пісень. Зазвичай виходить невеликий імпровізований концерт під акустичну гітару. Але пацієнти шпиталю та волонтери, які постійно перебувають у медичному закладі поруч із бійцями, на обмеженість виступу не скаржаться. Навпаки, задоволені, що виходить душевно, камерно, можна побачити зірку зблизька, потиснути руку, сфотографуватися і поспілкуватися. Багато хто підспівує. Розповідають, що вже чули пісні «Без обмежень» по телебаченню. Є й такі, що взагалі не чули ані про гурт, ані про Сергія, але вдячні за увагу до них і підтримку. А про концерти і інші творчі зустрічі кажуть одностайно – потрібно, корисно і треба більше. І може там тонути в кольорі неба. Він може сам, але без неї не треба. Бо без неї я, бо без неї я, бо без неї я. Без неї просто не треба. Тут лікуються, я маю надію, дуже гарно лікуються герої України, великі сини України, які нас боронять всіх, і ми їм за це... Від нас їм великий і до самої землі поклон, тому що, ну, і ми не можемо не приїздити, тому що раз ми не воюємо там, то, ну, хоч чимось ми мусимо їх розрадити, і я вам кажу це абсолютно відверто, не намагаючись скласти якесь про себе враження. Мені дуже приємно, що нас тут чекають, і от я тільки що говорив про те, що дай Бог, щоб не було сюди до кого приїздити. Ми будемо приїздити до персоналу, ми їм будемо співати, дай Бог, щоб хлопців тут не було, щоб вони були всі живі, здорові. І якомога скоріше так були вдома. В лікарні концерти потрібні? Дуже потрібні. Вони дуже велику підтримку дають. І хлопці здоровіші роблять це. Без музики це. З музикою набагато краще. Мені дуже подобається. Я гітару дуже люблю, тому і прийшов сюди. Нам зайшли, сказали, що приїхав. Я, чесно, не знаю, хто. Я його перший раз бачу в житті. Ну, мені подобалось. Ребята, які оттуда приїжджають, у них, ну, как бы они ничего не видят, кроме войны и кроме, ну, страшно там. И вот это оно помогает как-то отвлечься от того всего, что там увидено, и то, что они знают, и то, что, ну, я думаю, да, это очень важно.